У грудні минулого року будівлі Дніпра, які є у переліку об'єктів культурної спадщини, отримали спеціальні охоронні таблички. Всього таких об'єктів у нашому місті 147. Кріпити таблички почали у грудні, але раділи їм недовго. Уже на другий день нового року не дорахувалися двох. Врешті вандала знайшли. Наразі надійшла нова партія, і найближчим часом кріпити планують на 5 об'єктах: літературний музей, музей Блаватської, історичний музей, адмінбудівля історичного музею і на будинку, де жив Дмитро Яворницький. Як по постанові Кабінету міністрів, з пластику, з покриттям літер випукло під срібло, все як по закону. Ми не можемо їх змінювати, але будемо думати вішати трохи вищі. До того було вже домовленість з ситуаційним центром міста, і будемо вішати таблички там, де є камери, де в зоні видимості камер ситуаційного центру, щоб можна було потім в співпраці шукати вандалів. Глядя на ситуацію в місті, це вже стало життєво необхідно, тому що, ну, це як мінімум потрібно проінформувати людину, що цей фасад, це здання потрібно зберегти, що не можна до нього прикасатися кривими руками, і він охороняється государством, тому що табличка не охороняє, вона просто інформує. І якщо цього немає, то люди, ну, по незнанню заблуждаються о том, що, ну, там что-то можна пристроить к нему или отбить какой-нибудь архитектурный элемент, который тебе понравился. Если это памятник архитектуры, то это архиважно. Якщо люди побачать щось поплюжено табличку, куди звертатися? А звертатися або особисто до управління. На сайті міської ради є телефони управління, можна телефонувати, повідомляти про це. Є також електронна пошта, можна електронною поштою повідомляти, або на гарячу лінію міської ради. Оскільки це все ж таки ці таблички – власність територіальної громади міста Дніпра. Можна телефонувати правоохоронцям, вони також нам повідомлять.